Рівняни до столиці привезли «Лукаве людобуйство» – документальний фільм про кривавий епізод українсько-польського конфлікту часів Другої світової війни на Волині. Днями його презентували у Києві в галереї Печерській. Як зізнається режисер фільму Андрій Смусь, спочатку планували відзняти стрічку до річниці вшанування Тараса Бульби-Боровця. Та почуте на малій батьківщині генерала Хорунжого у ПАУ селі Бистричі кардинально змінило плани. Коли ми пройшли шкільним подвір'ям села Бистричі, побачили, що діти грають в футбол, а поруч біля цього спортивного майданчика така, знаєте, стоїть скромна металічна огорожа, православний хрест. Як з'ясувалось, там 7 розстрільних ям, одна з них була вигрібна. Туди кати, польські поліцаї спільно з нацистами кидали наших людей. Живих змушували копати іншу. Ось. І туди потрапити міг будь-хто, тільки за те, що він українець і проходив той час по селу. Ось. І це, знаєте, перевернуло повністю бачення щодо того, що знімати. Плюс було вже рішення польського сейму про події на Волині визнати геноцидом. Ця стрічка стала своєрідною відповіддю на вчинок польського сейму, який не так давно проголосив волинську трагедію геноцидом поляків, здійсненого українськими націоналістами. Коли Україна визнає геноцид, це майнові претензії на територію, на маєтки, на землі, на будинки і на все інше. І знову поляки тут не перші. Цим шляхом вже пішли жертви Холокосту. І 59 польських американських сенаторів зараз вимагають від Польщі, щоб та повернула єврейським нащадкам помешкання в Кракові, Варшаві, багатьом іншим. По цьому прикладі це є кінцевий пункт усієї цієї довготривалої опери про український геноцид. Тому нам, звичайно, треба бути, як казали в ті часи, бдітельним. Волинська трагедія для українців, натомість для поляків волинська різанина, про яку наші сусіди воліють не забувати, створюючи численні документальні фільми та історичні праці. Проте в Україні за 27 років незалежності не так багато вийшло документальних стрічок про ті події. За словами автора сценарію Андрія Смуся, основний меседж фільму «Лукаве людобуйство» – закликати як польських, так і українських істориків продовжити пошук історичної правди про криваві події тих часів. Ми хочемо закликати польську сторону, польських партнерів, істориків, до того, аби все-таки сісти за круглий стіл і переглянути оті цифри, які вони сьогодні називають жертв українців і поляків. «Лукаве людобуйство» – фільм, який ґрунтується на дослідженнях істориків, краєзнавців, архівних документів, НКВД, на свідченнях з літописів УПА та, найголовніше, на спогадах очевидців, які на собі відчули увесь біль так званої волинської трагедії. Треба дуже уважно ставитись до історії, бо вона може наробити і багато біди, може зробити і гарну справу. Дай Бог, щоб ми робили все для того, і українське товариство дуже намагається в цих питаннях історичних, знаєте, досліджувати їх і дивитися на ці події правдиво, що дуже важко для історичної науки, правдиво дивитись на події. Цей фільм показує істину, і де ми не впевнені в тому, що саме звинувачувати чи поляків, чи українців, чи росіян, ми просто ставимо знак питання. Потрібно дослідження, потрібна спільна робота, дослідницька робота групи польської і української, щоб знайти істину, знайти правду. Іван Пощук, автор книги «Волинь-43», історик, більше 10 років займався дослідженням українсько-польського протистояння на Волині. Чоловік у пошуках правди обійшов 2400 українських сіл та поспілкувався з майже 8 тисячами старожилів, які добре пам'ятають ті події. Окрім цього, проштудіював і працю своїх колег з Польщі Владислава та Єви Сімашків. Науковець у дослідженнях польських колег знайшов чимало неточностей та перебільшень. Показали ми цю книгу таким старожилам волинським, який добре пам'ятає час війни і до того. Ось, подивилися вони, кажуть, то напівправда, а то і зовсім неправда. 100 тисяч поляків та лише 2 тисячі українців загинули на Волині у 1943 році. Саме стільки людей стало жертвами волинської трагедії, за версією наших західних сусідів. Та український дослідник переконаний, що у тому протистоянні полягло не більше 9 тисяч поляків. Натомість Україна втратила 14 тисяч своїх земляків. У поляків от 100 тисяч наших забитих і хоч, кажуть, трісне. Спочатку було 500, потім 400, 300. Потім, кажемо, їх так не жило ж тільки
скільки поляків на Волині, як ви там пишете, що вони всі були забиті. Навіть 100 тисяч на 43-й рік не було. Ми сіли там, підрахували, і вийшло, що поляків забито 8900, а не 100 тисяч. Українців зате українців забито не кілька десятків, як у Сімашків, не 2000, як у Джагожа Мотики, а не менше 14 тисяч. І це українці мають право і підстави говорити про геноцид, саме українців. Стрічку «Лукаве людобуйство» радше можна назвати історико-документальним розслідуванням трагічних сторінок історії трьох сіл сучасної Рівненщини, фільмом пам'яті та правди, каже голова правління Українського товариства охорони пам'яток історії та культури Рівненської області Сергій Лейчук. Історію можна переписати, історію можна вирвати, історію можна перекрутити, але неможливо вирвати з людського серця, з людського і душі пам'ять і цей фільм про пам'ять, цей фільм про правду. Саме протистояння двох імперських режимів, сталінського і гітлерівського, ставило за мету посіяти ненависть між поляками та українцями. Бо ж і совєти, і нацисти знали, що два дружні народи – то велика небезпека для них. Адже у той час згуртованість українців і поляків могла переписати хід історії. Тому як і сталінський, так і гітлерівські режими влаштовували, за словами дослідників, всілякі провокації між українцями та поляками. Дві сили – з сходу Московія і з заходу фашистська Германія. От дві сили головні, які розігрували цей пасьянс. Що домагалися німці у цей час? Аби не було з'єднання польської армії Крайової і сил Української повстанчої армії. Тому що коли б вони об'єдналися, це була б досить вагома сила. Фільм «Лукаве людобуйство» в мережі інтернет за 2 місяці переглянуло більше 4,5 тисяч людей. Проте дослідники констатують, щоб стрічку побачив кожен українець, потрібна промоція на рейтингових телеканалах. Але чомусь там грають у мовчанку. Ми зверталися до державних інституцій, ми зверталися до провідних українських телеканалів. Мовчанка. Комерція, гроші. А ми говоримо про душу народу і про те, щоб розібратися в минулому. Не оминула увагою перший документальний фільм про волинську трагедію «Лукаве людобуйство» «Українська інтелігенція». На презентацію завітали письменники, історики, дослідники, художники. Стрічка не залишила байдужими і представників українського земляцтва та навіть видавців. Це підібрано фільми. І цей фільм дуже потрібний і хвалить честь цим людям. Ми дуже сильна нація, ми дуже повинні гордитись. І цей фільм це показує, що на нас наклеп, а ми не можемо себе захистити. Добре, що такий фільм вже є. Можна сказати, що це перша ластівка, так, бо фільмів ще не було. І як завжди в нас все в Україні робиться на волонтерських засадах. Люди зробили величезну роботу пошукову. І вони вже не голослівно говорять, а на основі фактів, що є дуже важливо. Автори фільму закликають до аналізу та пошуку правди, якою б гіркою вона не була. Хочеться сподіватися, що стрічка «Лукаве людобуйство» надалі допоможе у написанні правдивих сторінок історії взаємин двох сусідніх народів.